Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. Зараз вам швидко покажу. Буде виставлений на аукціон лот з 1 гривні на аукціоні Віголіті. Зараз швидко зніму. Так, ось така ось релюшка. RS-534. От. Стояла на Жигулю. Стан невідомий. Ось такий ось у нас відстійник. Стояв на газоні, так що лежить в гаражі. Ось цікаво. Так, такий ось бензонасос є. Так, ось така ось декоративна панелі. Ой, декоративна фара. Хромірована, хромована. Так, такий ось прикурюватель. Пепельниця, вибачай. Пільничка. Так, буду виставляти. Так. Перемикач світлофар. Феррорський. Рядом перемикач світлофар. От. Це у нас бочечка регулювання холостого ходу на Запорозі, коли стояла. Робоча, не робоча, не знаю. Так, датчик показника тиску масла, мастила, підсвітка багажника, підкапотного простору, ручка, вон там фізики зломані, пісні пам'ятаю, ну така ось ручка азовська. Це у нас контакти проривача. Кинемо ще сюди. Такий фонарик і лючок бензобаку. Це у нас буде лот від 1 гривні на аукціоні Віголіті виставимо. Зараз пофоткаємо. І буде виставлятися з старту з 1 гривні. Всім дякую за увагу. Мирного неба. До зустрічі на моєму YouTube-каналі.